Гастритоп. Гармонія травлення. Про найцікавіші спортивні події далі у нашому випуску. Доброго ранку всім! З наступного сезону українські клуби у Лізі чемпіонів зможуть заробити близько 50 мільйонів євро. УЄФА запроваджує нову схему розподілу доходів у Єврокубках. Окрім фіксованої суми за участь, виступи у турнірі та дохід від телетрансляції, додається четвертий показник – клубний коефіцієнт за останні 10 сезонів. Завдяки ньому донецький «Шахтар» може збільшити суму бонусів за участь у Лізі чемпіонів на 177%, а зростання «Динамо» становитиме 89%. Таким чином, за один сезон гірники зможуть отримати близько 50 мільйонів євро. А от у нинішньому сезоні Ліги чемпіонів свій похід за трофеєм вже сьогодні на НСК «Олімпійський» розпочне київське «Динамо». У третьому кваліфайраунді жереб звів киян з віце-чемпіоном Швейцарії «Янг Бойз». Напередодні команди провели відкриті тренування. Минулого року саме ці молоді хлопці із Швейцарії «Янг Бойз» не пустили донецький «Шахтар» до наступного раунду. Тож на сьогоднішню битву на НСК «Олімпійський» київське «Динамо» налаштоване насторожено. Коуч білосиніх Олександр Хацкевич не прогнозує легкої прогулянки своїй команді. Команда обучена, команда злая, така, говориться, що достатньо тяжова суперника. Стратегія, надіжна гра в обороні і ефективна гра в атаці, що повинно принести нам успіх. У киян в лазареті Сергій Рибалка. Проте на передматчевому тренуванні не було видно ще й новачка команди поляка Томаша Кендзьори. А ось Дерліц Гонсалес, котрого деякі ЗМІ вже відправили на заробітки до США, активно готувався до гри з іншими динамівцями. У «Янг Бойз» вже взагалі без втрат у складі. Команда випромінює оптимізм. Керманич «Бойзів» Адольф Гютер наголосив, що його хлопці віддадуть усі сили для хорошого результату. Незважаючи на всі обставини, я вважаю, що в цій дуелі ми маємо шанси просунутися далі. Завдяки таким гравцям, як Єрмоленко та Мбокані, «Динамо» – дуже серйозна команда, і ми цілком розуміємо, яке випробування перед нами. Беззаперечним фаворитом сьогоднішньої баталії букмекери вважають саме київське «Динамо». Нагадаємо, гра розпочнеться о 19:30 на НСК «Олімпійський». Тим часом на трьох континентах відбувається передсезонний турнір «Міжнародна ліга чемпіонів». Мюнхенська «Баварія» після розгрому від італійського «Мілану» та поразки від англійського «Арсеналу» здобула першу перемогу. У Сінгапурі підопічні Карло Анчелотті з потугами, але здолали англійський «Челсі» з рахунком 3-2. Дублем за мюнхенців відзначився Томас Мюллер. А ось у складі аристократів дебютував зірковий новачок команди Альваро Моратта. Спонсор показу – «Гастритол». «Гастритол» – гармонія травлення. Олімпійські ігри у корейському Пхьончхані пройдуть без багатьох відомих хокеїстів. Тепер офіційно. Національна хокейна ліга остаточно відмовилася відпускати своїх гравців на головний старт чотириріччя. Немає жодних альтернативних календарів сезону. Участь гравців НХЛ в Олімпіаді 2018 року не є реальним варіантом, заявив віце-президент НХЛ Білл Дейлі. Зазначимо, що гравці найкращої хокейної ліги світу обрали участь в останніх 5 олімпіадах. Всесвітні ігри у польському Вроцлаві досягли свого екватору, а синьо-жовті у п'ятий змагальний день не скупилися підійматися на п'єдестал пошани. Українські пауерліфтери не втомлюються дивувати весь світ і бити нові рекорди у польському Вроцлаві. Після історичного сенсаційного здобутку 38-річної киянки Лариси Соловйової, котра стала чотириразовою чемпіонкою всесвітніх ігор, за справу взялися наші кремезні чоловіки. Першою медаллю п'ятого змагального дня стало срібло українського пауерліфтера Володимира Рисєва. У сумі трьох вправ, жимі лежачі, станові тязі та піднімання штанги Рисєв набрав 945 кілограм і встановив світовий рекорд. Інший українець – киянин Андрій Нанєв. У цій же вазі взяв бронзову нагороду. А окремо у праві жим лежачі теж став світовим рекордсменом, піднявши 268 кілограмів. У ваговій категорії до 105 кіло Україна знову вдарила дуплетом і задзвеніла золотом. Харків'янин Сергій Білий у сумі вправ підняв більше тонни і також встановив рекорд у цьому виді спорту. Бронза у цій вазі
теж дісталася українцю, уродженцю Каховки Дмитру Семененку. Після п'ятого змагального дня у синьо-жовтому кошику тепер 15 нагород і 10 місце у медальному заліку. Домінувати продовжує Росія, Німеччина та Італія. Ввести в оману американців дуже легко, особливо у Лос-Анджелесі, де люди звикли бачити на вулицях величезну кількість зірок. Поява ірландського бійця ММА Коннора Макгрегора не стала винятком. Побачивши спортсмена, натовп принувся фотографувати та робити селфі з зіркою, дехто просто намагався доторкнутися до відомого ірландця. Насправді ж це просто був пранк. Казахський воркаутер Іслам Бадургов більш ніж правдоподібно зобразив зірку ММА. Для цього йому нанесли тимчасове татуювання і зробили відповідну зачіску. Іслам написав, що цей пранк присвячує великому Конору і його майбутній перемозі над Мейвезером. Бадьорого вам ранку, вдалого дня і приємного вечора сьогодні. Хай щастить! Спонсор показу «Гастритоп» – гармонія травлення.